потрапило 9 січня цього року. Відразу задумався на 14 лютого. Зареєструвати саме сьогодні тут, в музеї космонавтики. Ну, тому що кохання – це воно якби поза часом, неземне. Тому захотілося щось таке неординарне, щось таке доволі незвичне. Чому б ні? Треба щось спробувати, треба міняти ці стереотипи. Я думаю, якщо закохані прийдуть зі своєю мрією, працівники ЗАГСу допоможуть її втілити в реальність. Дуже гарна, чудова ідея. В такий романтичний, закоханий день, день всіх закоханих, найкращої ідеї, напевно, бути не може. Сценарій підібраний до наших наречених, до тематики. Наш сценарій порівнюється з їхнім коханням. Це в нас, якщо я не помиляюсь, вже втретє чи вчетверте навіть. Декілька років тому. Тому цікава пара молода звернулась до нас з проханням, вони самі придумали, самі захотіли це зробити. Але це було не 14 лютого. Ну, але першою хочу сказати, що була я особисто. В цьому році виповнюється 1 березня 25 років. Була тут у музеї також 25 років тому. Послуга виїзної церемонії – це є одна із видів послуг всіх відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Від сьогодні на честь Дня Святого Валентина, на честь самого такого романтичного, найчастішого дня в році, Міністерством юстиції України вже другий рік поспіль проводиться акція «Кохання поза часом», яка передбачає роботу відділів державної реєстрації актів цивільного стану з 8 години ранку до 12, тобто до опівночі. В Житомирській області таких відділів визначено 4, які будуть працювати до опівночі. Це є Бердичівський, Коростенський, Житомирський та Новоград-Волинський міськрайонні відділи. Скільки в минулому році за добу зареєструвалося? В області загальному було зареєстровано 70 з чимось. Сьогоднішній день в Житомирській області заплановано було близько 68, але досить багато йде шлюбу за добу. А відповідно до послуги шлюбу за добу, розширивши її, безпосередньо ми надаємо зараз в місті Бердичеві вже з грудня місяця, в місті Новограді-Волинського, а також Житомир і Коростень. Тому очікуємо набагато більше.